Христинка, сьогодні дуже важливий день у твоєму житті, це новий етап, і я впевнена, що у вас все буде добре. Я бажаю вам поваги, взаємоповаги, розуміння, щастя, багато діточок і всього хорошого. Я дуже тебе люблю, я дуже рада, що в мене є така подруга, з якою я пройшла через все, і ти завжди була зі мною. Я рада, що я тебе підтримую сьогодні в такий важливий твій день. Я тебе дуже люблю. За вас. А на що відпустила? А що там сиділи? За вас. По-німецьки буде дрінки. Мама, дякую. Дякую, добре, ми чекаємо. І 3 дні маємо там. А може Хто віддав? наливай, не знаю, що не доньку віддаю. Нас вас не можете. Дай Божий добрий час, як люди, так і в нас. Та дай Божий годину, розвеселим родину. Та дай Божий добрий час, як у людей, так і в нас. Та дай Божий годину, розвеселим родину. Слава Ісусу Христу! Мамко, татку, бабко, благословіть нас у цю весільну дорогу. Благословляємо вас. Та дай Божий годину, розвеселим родину. Та дай Божий добрий час, як у людей, так і в нас. Та дай Божий годину, розвеселим родину. Та дай Божий добрий час, як у людей, так і в нас. Та дай Божий годину, розвеселим родину. Та дай Божий добрий час, як у людей, так і в нас. Слава Ісусу Христу! Слава! Мамку, татку, бабку, благословіть мене в цю весільну дорогу. Та дай Божий добрий час, як у людей, так і в нас. Та дай Божий годину, розвеселим родину. Та дай Божий добрий час, як у людей, і в нас. Та дай Божий годину, розвеселим родину. Слава Ісусу Христу! Мамко, татку, дорога моя родина, бабко, сестричко, братику. Настав той день, коли мене виховали таку файну дівчину, красиву. Дбалися про мене всі роки. Маленько допомагали мені. І хотіла б вам подякувати за все, що ви робили для мене. Дякую вам за турботу вашу, за поміч вашу, за ваші поради, які ви допомагали. І ви, бабко, допомагали мене кішкати. Всяко було. Може, десь вам таке слово сказала і мамі, і татові. Ну, пробачте мені за все. І від щирого серця вам дякую за це і благословіть мене в цю весільну дорогу. Христиночко, Бог благословить небесний на щасливу сімейну дорогу.
Іди, дім на двір. Я тебе поздравляю з цим букетом квітів, бажаю тебе щастя, здоров'ячко, самого ліпшого, що ти собі Ну, де, як ви маєте йти? Я ще раз і вертаю. Йо. Молодий притягати. Я на ліки. На ліки больниці багато береш. Якби так лиш на... Мамко, татку, братики, бабку, родина, сусіди, прошу вас провести з нами це вечір, піти на вінчання, на розписку. Хай нам Бог допомагає і благословить нас ще раз цю весільну дорогу. Ще бабку поцілуй. Так не лягайте. Треба радуватися. Васю дуже є. Влад більше допомагав. Зараз злий вода. Полину, та зоставайся, мій милий, я так не погину. Слава Ісусу Христу, а почали сюди прийшли, кажуть, це. На дівок і так на хлопця. Принесли вінки, сказали, що це від квіточки. Я тут Ми молив прийшли по туди квіточку. Того й налота вже там. Нам є такого не раз давайте ми вийдемо. Нам давайте молодого. Йо, та й давай, а ми беку купили. Нас файна кусечка, нам є беку, гроші, ой, форинці, долари, євро. Скільки тут ми все приймаємо. Молодий, я вижу, що до того. Та немає тут Трошки кредо прийняли, видимо, що без грошей тут справи не обійде. на віки будемо. Ми все приймаємо, кроме гривню, бо гривню не всім. Долар щось Ми даримо Ярину. Ходіть ближче, ви там не поїхали. Це староста ставте не пускає, дай. Нас почали О, що питаєте, чи як? частні на карточку, все, ви скидуєте рахунок. Жінка робить у банку, ну все знає, як то перерахунки все робить. Нема що довіряти, виходить гроші. Нас таке на подарів не знаю. Тут ще таке й не чули. Молода, я. Де, Ми показуйте. патріоти, ми лише любимо українську валюту. Ніякі долари, євро. Нам і українська підходить. Не кажіть таке, ви що? Хоч що продають, то ви лиш мали. Чим більше. Давайте не задержуйте, бо часи піджимають. Так, ну давай, де маєш так? Давайте. Дружка з дружкою, хто приймає хоч трошечки молоді приймає. Файний молодець, тебе так фалю, що ти газда файний. Я за таких На старості вже буде і Відсотка. на Тут є пиво. нулем. тепер нові такі. Коли ходіть ближче, ми вас не вийдемо з-поза стола. Поверху сюди кухарка, ми його норовимо. Перед стола. Це таке. Ну добре, кажуть, що це. Ну, молоду можете давати. А зараз ще подумаємо. А коли будуть, то вже будуть там. То вже може будуть відкої. Далі, кажи їй. Ну далі І на так руки твої вийдемо вибирайте, кухарка. бітували.
Далі і кухарці, і на Та й внуків, і кухар. в Сечин. А ну багато далі, ну покажу, бо я хочу видіти. Ну покажіть, ну. То багато видить, то так А я ну, легко гостить. а ковані тесті є? Ну що, бачите, молода є. Зараз то далі, щоб ви всі подивитися на молоду. Я вам казав, щоб ви всі подивитися на молоду, спершу її дати. Ще трохи додайте. А ви не видите, порядні ми зразу все дали. То все зараз там А вийшло. ну ще трохи у кишеньох може десь є. Анза. Добре, зустріньмо молоде. Кишені лишей. Айде, будь. Оплесками. Ми будемо тачці, там даємо, що так, гривню, повні кишені, кишені, Мобільний телефон. Дайте молоде оплесками. Будуть щасливі, веселі, другі. Гірко їм лиш, їм най буде їм гірко, а все життя солодко. Ми всі вже навчили цілувати. Традиції мусимо ми Ой, вітати. їм буде вже йдуть. Ми геть це спізнюємо, Пашка. Пашка, геть це спізнюємо. Вже найтерпі. Це свій. Ми маємо просити. Клади в пазуху, пазуху прозрачна пазуха не клади. В неї там прозоре, не розтягайся. Треба буде запхати. Де це стояло? Ні, зараз. Воно ні, тут треба світити, де бабі налиємо. Беріть. Беріть чахніть. Коле, ну зовсім коле.